киянин із позивним «Дядя Паша», військовий перекладач, дублер та графічний дизайнер у видавництві Києво-Могилянської академії, куди й планує повернутися після перемоги. Зараз офіцер сил підтримки в Запорізькому окремому батальйоні територіальної оборони. Дядя Паша, звідки такий позивник? Бо я дядя Паша і є. Я найстарший в батальйоні. Чоловік розповідає, в армії служив у 80-х. Був військовим перекладачем у Африці, брав участь у бойових діях, але зараз зовсім не та війна і не та армія. У мене не вийшло у 14-му році піти в АТО з ряду причин. І я себе дуже корю за це, але мені видалася нагода наверстати. Отримавши зброю 25 лютого, того ж дня о 3-й годині дядя Паша прийняв перший бій у Києві. Боротьба з диверсійними групами, каже чоловік, була одним із головних завдань сил територіальної оборони на початку бойових дій. Став я охороняти периметр. Не пройшло й години, як біжить, кажеш, швидко на мотозавод, там прорвалися диверсанти. Це була десь 2-3 година дня. Ми зірвалися, там метрів 150 було до цього міста, і якраз у саму гущину бою потрапили. Першу машину вже добивали, з другої 4 чоловіки вискочили і почали по нас стріляти. Нас було значно більше, і тим більше ми були напівкільцем, ну, поклали їх усіх. Дядя Паша стояв на обороні Києва та Ірпеня, а після звільнення столиці його перевели на позиції у Запорізьку область. Це наша земля, що Київ, що Запоріжжя. Різниці я не бачу. Ну, звичайно, своя специфіка є якась в людях, у місцевості, але це навряд чи має велике значення. Тут ворог, і там був ворог. Зараз дядя Паша на бойових позиціях Запорізької області будує фортифікаційні споруди, укриття, бліндажі. Каже, чим вони кращі, тим легше буде у бою. Ну, я вам одразу скажу, що це не професія. Усі ці навички я здобув тут, будучи вже тут, і вчився з нуля. Коли ми будували свій перший бліндаж, я навіть не уявляв, чим це все закінчиться. Але були добрі вчителі. І можна сказати, що навчили мене. Те, що вже побудували, те залишиться зі мною. У мирному житті дядя Паша багато малював. Після повернення хоче зобразити війну, використавши червоно-чорний. Адже саме ці два кольори, на його думку, якнайкраще символізують те, що відбувається зараз. І має єдине бажання, аби ця війна ніколи не повторилася. Головне – перемогти ворога. Але цілі, ближні цілі я все ж таки маю. Хочу у Крим. Хочу зайти в Крим разом з своїм підрозділом і гнати їх далі. Анна Черевата, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.